Житомир – це неймовірно гарне місто, але, на жаль, воно трошки брудненьке. З цією проблемою можна боротися. Міськрада оголосила всежитомирське прибирання, яке вже відбувається з 19 березня і буде продовжене до 25 квітня. У свою чергу, облдержадміністрація оголосила прибирання, яке очіпить всю область і буде відбуватися з 30 березня по 15 травня. Я вже слідкую за тим, як виконують свої обов'язки міськрада, і обов'язково прослідкую за тим, як будуть виконувати свої обов'язки облдержадміністрація. Щодо облдержадміністрації, то генеральне прибирання усіх населених пунктів Житомирщини розпочнеться 30 березня. За період трохи більше місяця потрібно буде привести в належний санітарний та технічний стан прибудинкові території, прибрати 62 парки, 138 скверів, 358 дитячих та 318 спортивних майданчиків. Міськрада вже протягом декількох днів працює і звітує про виконану роботу. За розпорядженням міського голови, з 19 березня в місті Житомирі оголошено весняне санітарне прибирання. Для міста Житомира це традиційні роботи. За зимовий період, як правило, на якихось територіях, які не відносяться до щоденного прибирання, накопичується сміття. І оголошується місячник по санітарному прибиранню. Якщо говорити, що вже зроблено. Краще самостійно перевірити, що вже зроблено. Я покажу вам, як проходить місячник по санітарному прибиранню. Їдемо по місту та зустрічаємо комунальних працівників. Вони зрізують крони дерев, аби захистити лінію електропередач. Прямуємо на вулицю Радонова, так як міськрада виклала на офіційному сайті фото, як проходив процес прибирання. В інтернеті з'явився фотозвіт, що на вулиці Радонова пройшло прибирання. Я приїхав сюди перевірити. Як ви бачите, сміття залишилося, а максимум, хто його забирає звідси? Це безпритульні люди. Місцевий бачив, як декілька днів тому машина вивезла трохи сміття. Каже, за всю історію цього сміттєзвалища воно тільки збільшується у розмірі. Три дні назад такі, що контейнери машина вивозила, і все. І оце сміття не чіпали? Ні. Як місцевий житель, хотіли б, щоб місцева влада прибрала це все? Ну так, да, ну що ж воно. Це ж на все в Криниці йде. Згадуємо про ще один смітник у центрі міста. Якщо дивитися прямо туди, відкривається чудовий житомирський краєвид. А якщо подивитися собі під ноги, то становиться гидко. Це місце називається Замкова гора. І подивіться, будь ласка, яка тут гора сміття. Житомиряни загалом позитивно відносяться до ініціативи влади і за необхідності готові також приймати участь у очищенні рідного міста. Ну, я вважаю, що це дуже важливо, це більше в наш час, тому що ми збираємося йти в Європу, і це дуже важливо. Я, якщо зможу, якщо мене вийде, також буду приймати в цьому участь. Я дуже добре відношусь, що будуть молоді прибирати, ми пенсіонери подивимося, вийдемо, тут всі пенсіонери, вийдемо, і якщо будуть прибирати і дадуть нам техніку, то ми ще й допоможемо. Телеканал СК1 також долучається до загального прибирання. Андрій Іванюк, Євген Єсоволов, телеканал СК1.